об'єднається. І дійсно, після того, будемо сподіватися, як оця революція переможе, у нас все ж таки станеться, ну, хоча б настільки такий перехід, хоча б такий, як в Болгарії. В Болгарії, при всьому при тому, що там відбувалося, там був доволі прогресивний уряд, але він не зміг впоратися з бандитами. Бандити дійсно багато чого не працювали. Він працювали народні монополії, взяли під свої контролі, цією допомогою. Я даю ревітам все фотки від ліцею. Демонстрації були сутички з поліції, але уряд відтіло подав відставку. І вечерю. Вони почули про поліцію. В неї то саме витягувати. Поліція б'є людей. Люди обрали собі інші уряд, бувших комуністів, який почав робити взагалі жахливі речі. Тобто він одного з